Всім привіт-привіт! Нарешті я приборкала кошаче око і будемо сьогодні робити ось такий класний блік за допомогою такого магнітного гель-лаку. А перед тим я нарощую нігті гелевими тіпсами, бо я пробувала робити на коротких нігтях, і мені то не дуже сподобалось. Тому я хочу зробити довжину і зараз наростимо нігті гелевими тіпсами. Це дуже просто робиться. Робимо стандартну підготовку нігтів. Наносимо підложку у вигляді каучукової бази прозорової, і тоді її просушуємо в лампі, після чого наносимо ще один шар прозорої каучукової бази. Так, в мене тут біленька, але я планую швидко переробляти цей манікюр, щоб зробити знов якийсь класний ефект. А виберіть прозору каучукову обов'язково, бо вона найкраще тримається, і на неї ж кріпимо саме гелеві тіпси. Гелеві тіпси перед тим, як прикладати до бази щільно, то треба їх протерти ацетончиком. Ось так у нас буде набагато краще триматися. Ось таким чином я ввімкнула ліхтарик, підняла вище ніготь, притисла щільно тіпсу і під ліхтарик. Полімеризую, а далі вже коли до всіх ось так заполімеризую, тоді вже буду повністю всі нігтики просушувати в лампі повну хвилину. А зараз така проміжна просушка дуже швидка, щоб тільки в нас приклеїлись ці гелеві тіпси. Ось таким чином робиться швидке нарощування, і форма вже готова, нічого мені там випилювати не треба, тільки на кінчиках трохи поправити. За основу я беру світло-рожевий колір, можна було взяти якийсь темніший, але такого темнішого в мене немає. А гель-лак я не захотіла ці два шари промальовувати. В принципі, можете брати під низ і рожевий якийсь. Розовий. Коротше, вибираєте не розовий, а той, який підходить вам саме під вашу кішку. Кішка може бути з коричневим, блакитним, якимось відтінком, то ви підбираєте під її відтінок і берете його за основу. Але за основу я беру два кольори. Більш ніжніший ось такий рожевий, який я вже нанесла, то, до речі, була база, я її тонким шаром нанесла, просушила в лампі, а тепер беру такий фіолетовий гель-лак, він щільний, але я ось так звичайною губкою, мочалкою для посуди, шматочок відрізала. І в мене немає маленького тоненького спонжу. Я трошки набираю цього гель-лаку і ось таким чином лише посередині притискаю і роблю таку розтушовку. Ця розташовка буде фоном. Далі ви побачите, точніше, ви вже на початку побачили, як воно виглядає. І далі ви побачите, як воно буде чудово вписуватися. Так, якось мені так захотілося зробити такий ефект, щоб був перелив по краям, щоб це було більш світліше, а в центрі було більш насиченіше, щоб цей блік наш центральний, основний, який ми будемо робити ось цим гель-лаком кошаче око. Це не реклама. Ось такий колір, якщо ви забажаєте, можете взяти. Повторюю ще раз, це не реклама. Можете взяти будь-який інший відтінок, якщо вам подобається. Але в мене є, як ви бачите, там фіолетові частинки, тому в мене фіолетова ось ця розташовка гель-лаком. Гель-лак щільний, я його обов'язково цю розташовку просушила в лампі, і тільки після цього я вже наношу наш гель-лак кошаче око, або, просто кажучи, магнітний гель-лак, який реагує на магніт. Ось таким чином в один шар я це все накладаю і працюю магнітом. Можна сказати, ребром цього магніта. Активуємо ці частинки магнітні і будемо крутити по колу цей магніт. Хочу сказати, декілька разів я намагалась це зробити, щоб так ідеально все робилося, чомусь воно не хоче робитись. Або я так роблю, або магніт такий. Цей магніт, до речі, в мене самий активніший, самий такий сильний, і він дуже гарно працює і гарно реагує на нього ось ці всі частинки. І ось так по колу, бачите, я активувала спочатку, а далі по колу так кружочки зробила, і щоб в мене ось такий блік переливався. Ну, ніби все просто, але в мене чомусь з першого разу то все не вдавалося. І, до речі, хочу підмітити, навіть в цьому манікюрі
на великий палець також не вийшов таким ідеальним, як мені хотілося. Чому? Не знаю. Крутила так само, можливо, за рахунок того, що там ніготь великий, і я намагалася зробити більший блік, а сам магнітик, він доволі таки, ну, не дуже широкий. Ну, ось так ви можете, в принципі, запам'ятати рухи, як я то все роблю, і то буде найкраще, щоб ви запам'ятали і щоб у вас вийшов той манікюр. Але бачите, воно не завжди з першого разу то вдається. Треба потренуватись на тіпсах, що я і робила, а тоді вже робити собі на нігтях, щоб не зіпсувати то все і так не розсердитися і не закинути ті всі справи. Може, десь там трошки і не ідеально щось виходить, але щось таки виходить. Для першої спроби ось таких бліків, я думаю, буде нормально. Подивимося далі в кінці, наскільки то все ідеально буде виглядати. І зверніть увагу, що поки що я накладаю все в один шар. Ну, подивимося, якщо мені то все не сподобається в один шар, можливо, ще я буду докладати другий шар. Між шарами обов'язково треба робити просушку, тобто ви зробили ось так блік, погралися магнітом, просушили перший шар, якщо ви хочете ще більш такий активніший, насичений ось цей перелив, то ще накладаємо зверху один шар і тоді граємося з цим магнітиком і просушуємо другий шар. Тобто, ну, не відразу на цей блік накладаємо, а ось так частинами, поетапно, в два етапи. Ну, але мені вистачило цього. В принципі, я вже не захотіла накладати другий шар, трохи накосячила з цією тіпсою в синусі, як ви бачите, на середньому пальці, але можна то пізніше підпиляти фрезою, можна так залишити, якщо вас влаштовує, але краще доводити все до ідеалу, щоб ви звикали робити собі гарний манікюр. Наступний етап це після просушки магнітного гель-лаку я наношу топ. Топ в мене без липкого шару, каучуковий топ, доволі такий густий, щоб більш-менш затягував всі нерівності, якісь тонесенькі, малесенькі, можливо, від магнітного гель-лаку якісь можуть бути. Що частенько буває, бо ці частинки магнітні бувають по-різному, реагують і можуть спливатися дуже швидко, що ви не встигаєте їх вирівнювати, а блік вже зробили. І наступний етап після просушки топу я втираю в тирку Аврора, щоб в нас взагалі був прямо вау-ефект. В принципі, можна було і залишити так цей блік, але воно все одно не то. Щоб залишити так цей блік, можна було нанести попередньо шар просто без активації магнітиком, або просто з якимись блискітками, з якимись, щоб воно більш-менш виглядало. А так я взяла ось цю втирочку. Ця втирка, до речі, з Аврори. Вона така напівпрозора, і в цей манікюр вона просто супер шикарно вписується. Під низом злегка рожевий, посередині у нас фіолетовий розташовка, і зверху ця втирка. Подивіться, ось ця розташовка вписалася просто класно. Я думаю, ви розумієте, навіщо я її сюди зробила, щоб по центру ось цей блік просто класно виділявся і він був трохи темніший. Втираю цю втирку просто, як ви бачите, пальцем, гумовою рукавичкою, гарно все втираю, щоб в нас не залишалося ось цього пісочку. Щоб поверхня нігтя була ідеально така гладка, щоб не залишалося цієї пудри кольорової, щоб ми потім не зіпсували то все. Ну, а далі також все треба перекрити топом. І ще раз, і буде такий шар. Ось там трошки, бачите, я мазнула, не помітила кошачим оком, але ладно, на перший раз все, я думаю, буде нормально. Наношу той же самий топ, виходить в нас 2 шари топу, і просушую в лампі. Ну і, в принципі, над цим буду завершувати і будемо дивитися результат. Топ обирайте краще каучуковий, більш густий, він краще затягує якісь нерівності, які у вас там з'являються. І ось маємо такий шикарний, просто чудовий манікюр. Подивіться, може десь там якісь косяки в бліках є, але воно мене повністю влаштовує і виглядає ну, просто чудово. Я навмисно тут менше додала яркості, щоб вам краще було видно переливи ось цих бліків, бо ну і все одно реально так не передається в житті, просто ці різнокольорові відливи втирки
також кошаче око. Шкода, що вам того, так як воно є, насправді не видно, але ви можете собі зробити і насолоджуватись таким манікюром. Ось таке сьогодні вийшло відео і такий чудовий манікюр. Я просто в захваті, чекаю ваших коментарів і лайків. Тож повторюйте, підписуйтесь на інстаграмчик мій і все. На цим сьогодні буду завершувати. Насолоджуючись манікюром. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.